що Українська православна церква Московського патріархату не виїхала з території Києво-Печерської лаври, попри те, що договір оренди храмів у неї закінчився 29 березня. Сьогодні вранці, 30 березня, священнослужителі у ПЦМП проводили у лаврі богослужіння. Що зараз відбувається на території Української святині, знає наша колега, журналістка Яна Богославська. Яна, вітаю тебе, слава Україні! Яка ситуація зараз поблизу лаври? Чи вирують там такі емоції, які ми бачили зранку? Яку інформацію маєш? Розповідай. Героям слава, Карино, вітаю, студія, дякую, що на зв'язку. Ми зараз перебуваємо безпосередньо на території Києво-Печерської лаври, зараз тут все спокійно, немає жодних заворушень. Я можу акцентувати увагу на тому, що просто зараз відбувається служба. І, як ти правильно сказала, остання вона мала бути 29 березня, але сьогодні протягом дня богослужіння продовжується. Ми просто зараз це чуємо, перебуваючи поблизу храму, але, звичайно, тих пристрастей, які колеги спостерігали на ранок, вже немає, все спокійно. Віряни знаходяться на території, спокійно себе поводять, спілкуються, жодних конфліктів ми не спостерігаємо. Я дійсно нагадаю, що сьогодні до Києво-Печерського заповідника мала прибути комісія Міністерства культури і мав розпочатися процес передачі майна лаври державі, але цього не відбулося, тому що віряни завадили представникам Мінкульту потрапити на територію лаври і відбувалися навіть певні сутички у тому, числі сутички із журналістами. Наразі ми бачимо, як священнослужителі переносять якісь певні речі. Ми це зафіксували, перебуваючи тут, тобто бачили якусь діяльність у цьому напрямку, щось вантажили в легкові автомобілі, які потім надалі виїжджали, щось просто переносили в храм в коробках, але нічого масштабного, тобто це якісь невеликі речі, які просто переносили з місця на місце. Тобто глобального переїзду ми наразі тут не спостерігаємо. Також маю інформацію, що поліція Києва вже розпочала кримінальне провадження за фактом перешкоджання журналістській діяльності. Можливо, наші глядачі вже бачили, був прецедент, коли нашим колегам зламали камеру, то я думаю, що саме з цього приводу і розпочали кримінальне провадження через перешкоджання такій журналістській діяльності на території Києво-Печерської лаври. Також ми попитали у людей навколо їхню думку стосовно конфлікту, який зараз відбувається, стосовно сутичок і загалом їхнє ставлення до подій. І маємо навіть зараз можливість прослухати ці свідчення, наскільки я розумію. Треба виганяти Московський патріархат, змінювати абсолютно, тому що ми абсолютно підтримуємо перехід всіх церков на ПЦУ. Ми не повинні виїхати. Чому ви так думаєте? Все, що зв'язано з Московією, повинно нас обходити. Мені навіть не подобається, знаєте, я раніше не думала над цим, якою мовою ми розмовляємо. Тому що я сама з Харківської області і зараз проживаю у Хмельницькому. І там якби україномовна, зараз всі на українській. А ось сюди приїхала, і ми намагаємось розмовляти українською, але я дуже багато чую російської мови. По-перше, у нас воєнна операція. У нас відбувається... У нас війна повномасштабна, у нас не воєнна операція. Ні, у нас не війна, тому що по документах у нас воєнна операція, яка продовжена до травня місяця. Воєнна операція так? У Росії, у Почекайте, Україні воєнний стан. У нас введено. Президент продовжив воєнний стан, правильно? Так, але не операцію. Операція, воєнна операція, воєнний стан у нас продовжено до травня місяця. Ну, так. Так? Так. Через те в такий час у нас взагалі по документах договори не розривають. Я не бачила жодного документу про те, щоб ченці звідси повинні були виїжджати. Їм було тільки одне попередження. Не одне. Одне попередження про те, що тут повинна працювати комісія. Розкажіть мені, така комісія буде працювати у свідків Єгови, у мормонів, у мусульман? Прийдуть вони в мечеть з комісією, їх туди пустять? Києво-Печерської лаври, з якими тобі вдалося поспілкуватися, бачу, що
Бачу, що прийшли ті віряни, які, скажімо так, не підтримують УПЦ Московського патріархату, а є і ті, що все-таки підтримують ідею, щоб представники Української православної церкви продовжували перебувати в Києво-Печерській лаврі. Водночас запитаю у тебе ще, чи бачила ти, можливо, когось із представників Православної церкви України і чи спілкувалася із Мінкультом, і чи будуть вони продовжувати робити спроби провести перевірку в заповіднику? На жаль, представників церкви або представників Мінкульту ми вже не застали, коли прибули зі знімальною групою на місце, тому змогли поспілкуватися тільки з вірянами та присутніми, до речі, священнослужителями, які сказали нам, що дійсно так, процес збору відбувається, так, дійсно, процитую, виганяють їх з території лаври, але побачимо, як надалі буде. Ось така фраза з трьома крапками, яку я почула від одного зі священнослужителів, який стверджував про те, що насправді це незаконно. Як ви почули, так, також є і віряни, які говорять про те, що договір оренди не має ніякої ваги і висновки Мінкульту не мають ваги, тому дійсно думки розділяються. На жаль, ми не можемо зараз запитати конкретно у Мінкульту, тому що його представники, яких не впустили раніше зранку, вони вже залишили територію. Однак мені здається, що це буде не остання спроба потрапити сюди. Ба більше, дуже багато вірян, які не підтримують виселення представників УПЦ МП, вони посилаються на позов до суду, який вже подано і в якому саме аргументується неможливість виїхати священнослужителів з цієї території, а точніше незаконність такого виїзду. Конкретно щодо змісту позову ми спілкувалися тут на місці, але, звичайно, документів ніхто не бачив. Ну, принаймні, з того, що ми почули, і ви почули також у коментарях, які пролунали в студії. Почула ми тебе, Яно. Дуже дякуємо, що доєднуєшся до нашого етеру. Наживо розповідаєш про те, що зараз відбувається в Києво-Печерській лаврі у Києві, куди прибувають чимало прихильників Української православної церкви Московського патріархату. Обережи себе, адже спілкування із вірянами, як ми сьогодні бачили зранку, по прикладу роботи наших колег, воно може бути навіть і небезпечним. Тому дякую тобі, що працюєш там, інформуєш нас, і будемо раді доєднувати тебе ще із цікавою інформацією до нашого етеру. Наша колега-журналістка Яна Богославська доєднувалася до прямого ефіру.